Палац культури «Шинник». Його проблеми розпочалися ще у 2012 році. Тоді радницею міського голови була Ірина Зайцева. Ми зв'язалися з нею телефоном, аби розпитати про події семирічної давнини. Коли був об'явлений Дніпрошина завод банкротом, то ДК «Шинник» оказався в тяжкій ситуації. Тодішня міська влада домовилась із банкрутом. Палац, який був на балансі заводу, забрали в комунальну власність. Тогда в тот момент надо отдать должное. Нам действительно помогла Федерация баскетбола. Власним коштом федерація відремонтувала спортивний зал «Шинника». Ще тоді баскетболісти почали орендувати частину палацу для проведення змагань. У 2015-му місто отримало нового очільника, а «Шинник» – нового директора. Ним став засновник федерації баскетболу 3×3 Михайло Зайцев. У 2020-му напередодні нових місцевих виборів з'являється новина. Комунальне підприємство КСК «Шинник» ліквідують. Такий проєкт рішення на своєму сайті розмістила міська рада. Борис Філатов пояснив, директор не виправдав довіри. Інформація переполохала передусім батьків, численних вихованців колективів і гуртків, що працюють у КСК. Стурбована громада вийшла на мітинги, як до самого «Шинника», так і до міської ради. Під тиском городян до проєкту внесли зміни. Очільник Дніпра на своєму ютуб-каналі зазначив, нищити палац ніхто не збирається. Ліквідують лише одноіменне комунальне підприємство як юридичну особу. Там сидит баскетбольный клуб, я очень люблю баскетбол, мне очень нравятся успехи этой команды, но команда частная. То есть они получают финансирование из городского бюджета по двум направлениям, через КП «Шинник» и через КП «Игровые виды спорта». Мы просто-напросто ликвидируем это коммунальное предприятие, уберем директора, не оправдавшего доверия, назначим туда нового человека, разберемся с платежами, разберемся с арендаторами, ничьи интересы не пострадают, и все пойдет в бюджет. Дітей ніхто трогати не буде. Отже, ліквідують лише КП «Шинник», а його будівлю і майно передадуть на баланс КП «Ігрові види спорту». 22 січня скандальний проєкт рішення винесли на сесію. Напередодні засідання перед будівлею міської ради знову зібрався мітинг. Батьки не ймуть віри, що їхні правки до проєкту таки внесли. Ми хочемо проконтролювати, який же все-таки буде документ винесений, як він буде розглядатися. Вам роздан проєкт рішення по 4.11, в котором полностью, в том числе мы коллективно подписываемся под всеми необходимыми гарантиями, связанными с незакрытием кружков, сохранением рабочих мест. Уважаемых родителей и руководителей творческих коллективов, этот проект исправленное решение не полностью устраивает. Они предложили его еще более доработать, и чтобы я с голоса внес правки. Серед нових правок – юридичні та фінансові аспекти, доповнення, що збережуть танцювальні колективи та обіцянка оновити фасад і протипожежну систему палацу. Ці зміни міський голова погодив. Прошу підтримати. Дякую, шановні колеги, 43 голоса за. Ми спитали, що про все це думає пані Ірина, колишня радниця міського голови. Вона зазначила, напередодні нових місцевих виборів міська рада не могла прийняти рішення про повну ліквідацію. Електорату воно б не сподобалось. А конфлікт Бориса Філатова з приватним баскетбольним клубом екс-чиновниця коментує так. Тут на лицо все одно конфлікт двох груп, які приступили до боротьби за владу. Если у вас был конфликт с директором, значит, надо было уволить директора и назначить нового. Зачем вы «Шинник» ликвидировали тогда? Вы бренд «Шинник» уничтожили. Баскетбольний клуб, який орендував площі у ліквідованого «Шинника», свою позицію ще формулює. Оприлюднити її прес-служба БК «Дніпро» пообіцяла згодом. Юлія Бублик, Георгій Марков, Тарас Іванов, Андрій Сергєєв. Новини 9 каналу.